Як не дивно, навіть якщо понеділок, 20 грудня, проснувся, посміхнувся, але треба було заглянути під подушечку. І там хопа, і там подаруночки. Досить приємно. Надіюся, що вчора кожен дістав від подушечкою не різочку, а все ж таки який класний якийсь певний подаруночок. І як святкували День Миколая, ми сьогодні поговоримо про це. Так, сьогодні ми запросили до нашої ранкової студії гостю Світлану Долеско, гендиректора Центру української культури та мистецтва. Поговоримо про День Святого Миколая і ще дуже багато цікавих моментів обговоримо. Доброго ранку. Доброго раночка. От мене, знаєте, зразу питання і до вас. Так. А де ж ви прокинулися, якщо коли я зайшла в студію, за вами лежить подушечка, а під подушечкою гостинець? Чи не тут ви прокинулися з вечора? Ой, бачите, тут виходить, що якраз то прокинувся я вдома, тому що... Тобто ви прийшли з подушечкою гостинцем прямо в студію? Ні, це... Це реально нам поклали. Ви знаєте, на Святий Миколай, просто він знає, де ми часто перебуваємо. Він такий думає, ну якщо вас вдома не застану, то хоч на роботі. Ні, він просто вчора зайшов до мене додому, а я не відкрив. Або ж таки подушечку залишили тут на роботі. Але то є класно насправді. Чим більше в нас є подушечок, чим більше в нас є святих миколайчиків, чим більше в нас друзів, тим довше ми діти, тим довше ми щасливі. І це, знаєте, от коли кажуть, що це свято для дітей, тобто Миколая, Новий рік, це свято для дітей, ні, це неправда. Тому що або визначають дітей як дітей шкільного віку, дошкільного віку. Дитинство, воно закінчується тоді, коли ми перестаємо відчувати себе дітьми. Ви знаєте, от зустрічаються діти, яким 10 років, але вони такі дорослі, ти з ним розмовляєш і говориш, Боже, любенький, на найближчих президентських виборах я вже готовий за тебе голосувати. Mm-hmm. Або зустрічаєш дорослу людину, ти дивишся на неї і розумієш, Боже мій, а то дитинство ще ж її не покинуло, і не покинуло років 20. І, напевно, от тих дітей, яких не покидає дитинство, в них насправді не було дитинства. Тому перша традиція, про яку я хотіла би говорити, навіть до того, як поставити мені це питання, так? Це традиція дитинства. Це найголовніша традиція в житті кожної людини. І вона починається саме з подушечки, вона починається з добрих слів, вона починається з зародження і підтримки родинних традицій. От ви ще не були в нашому Центрі української культури та мистецтва, який вже 11-й рік поспіль організовує свято новорічної іграшки. А ви не запрошуєте? Я хотів це саме сказати. І ви обов'язково будете або сьогодні після ефіру, або завітаєте завтра. Домовилися. І знаєте, для того, щоб була оця відповідальність, ми обіцяємо, що в Фейсбуці на своїй сторінці, а ви на своїй, ми виставимо фотографію, прозвітуємо, що ви таки там були. Незалежно, незалежно від погоди і природи, тому що, повірте, глядачі, які зараз нас дивляться, ви для них є певні авторитети. Так? Тобто ви сказали, ви зробили. Якщо ви сказали, ви зробили, то тоді вони будуть відповідально ставитись до того, що ви інше їм радите. Та? Вони будуть розуміти, що відповідальні люди. От, шановні глядачі, от таким чином ми і запрошуємо всіх гостей до нас в центр приєднатися до традицій. А мені дуже подобається, ви знаєте, так по-сучасному. А чи слабо вам, чи не слабо? Нам, в принципі, не слабо, бо ми тут за правду, нам цікаво знайомитися з людьми, не тільки поговорити, а й дійсно потім на собі все спробувати. А ще плюс, ми любимо їздити в гості. Відповідно, коли нас запрошують, ми такі, а чому б і не поїхати? Як Вінні-Пухи. Дивіться, а от ви сказали дуже класну річ про те, що свято, в принципі, це не тільки для дітей, а й для дорослих. І отут, мабуть, до вас таке запитання, з вашого досвіду, з ваших спостережень. Де живе свято і як привчити себе робити його, незалежно від віку? Все дуже просто. Все неймовірно просто, свято живе в серці. От зранку прокинулося, це вже свято. Якщо вже грудень, з 1 грудня, то свято починає жити щонайменше в Києві, в Центрі української культури та мистецтва, де багато родин підтримують традиції, які ми започаткували. Але це, навіть сказати, що ми започаткували, то буде неправильно. Я завжди розказую, що коли я в Центрі української культури та мистецтва, я не ходжу з беджиком. Я Світлана Долеско, я засновник, я автор цього свята. Тобто для гостей, які приходять, я просто господиня, яка зустрічає їх на вході. Я завжди кажу, що це свято для трьох основних головних традицій сучасності. Угу. Не завжди в місті можливо зробити традиційне українське свято. В селі тут буде трошки простіше. Ми ще поговоримо, якщо не в цей ефір не вистачить часу, в наступний ви мене запросите, щоб ми ще перед Різдвом поговорили про різдвяні свята. Знову ж таки, якщо це не встигнемо. Це буде один, відповідно. Ви нас гості, ми до вас. Ми до вас гості. Тому що зараз все ж таки поговоримо про ті традиції, які можливо підтримувати, можливо, кожній родині в місті, в селі, не має значення. А саме головне, вони асоціюються з дитинством. Тому що в нас все закладається з дитинства. Тобто, коли ви прийдете до нас в гості, ви маєте виконати три обов'язкові умови.
Ух ти. От тепер ми зараз і дізнаємося, що підемо ми до вас в гості, тому що умови бувають різні. Умови бувають різні. На виході ви дізнаєтесь зазвичай ще про четверту умову, але у вас сьогодні ексклюзиви, про четверту умову теж дізнаєтесь тут. Але на вході наші гості дізнаються про три обов'язкові умови. Знову ж таки, це можна робити в будь-якому куточку України, будь-де. Умова номер один. Потрібно зробити красиву, пам'ятну, святкову, новорічну фотографію. О, це так складно взагалі, знаєш. О, я взагалі, як це зробити, важко. Ми вам допоможемо. Клас. Ми вам обов'язково допоможемо, фотографії будуть красиві, ми спеціально готуємо фотозону для цього, фотозона абсолютно безкоштовна. І вона орієнтована на те, щоб зробити красиву фотозону. Батьки інколи вдягають дітей гарненько, самі приходять, знаєте, як такі бідні родичі, які приїхали звідкись в якомусь несвятковому светрі або ще чомусь. Але в нас є дві чарівні скриньки, де ми достаємо святковий інвентар і перетворюємо все ж таки всю родину на казку. Ух ти. Тобто це перша фотографія, перша умова – це фотографія, яка має бути щороку зроблена, яка буде нагадувати саме про цей рік і про родину. Ми запрошуємо всю родину, щоб на фотографії було видно, скільки родичів, бабуся, дідусь, хрещених і друзів є у цієї дитини, тому що центром фотографії має стати дитина. З першою традицією зрозуміло. Так. Так. Друга традиція – це наша зимова канцелярія. Угу. Друга традиція – це написати лист. Одну традицію ми вже сьогодні пробували робити. Але ми писали, да, але ми писали... новорічному персонажу. Дід Мороз, Санта-Клаус, то кому? А кому вас писати? В нас листи пишуть... немає... Дивіться, коли кажуть, нема кому писати, то є неправда. Угу. Можна писати одне одному або писати самі собі. Самому собі. Будь ласочка. Але повірте мені, що у кожного з нас обов'язково є сусід-сусідка, одинока людина, яка в поштовій скринці знаходить лишень платіжки на комунальні платежі. І наскільки вона чекає отой добрий лист з добрими словами. У нас була така історія, так як ці традиції 11 років ми її підтримуємо, що люди приходять, пишуть листи, це абсолютно соціальна історія, марки клеїмо ми самі. І от якось приходить пані і каже, я вже 3 роки до вас ходжу писати лист своїй сусідці. Я вже не можу зупинитися, і я вже підв'язалася на цю історію, напевно, до кінця свого життя. У цієї пані, сусідки її, діти живуть десь за кордоном і з нею багато років не спілкуються. І вона самотня. Вони не підтримують жодного контакту. І от вона вирішила написати їй лист без зворотньої адреси і не підписалася від кого. Коли та пані його отримала, вона... вирішила, що це від її дітей, хоч лист не був підписаний, і їй на рік вистачило щастя. Вона розказувала всім сусідям, друзям і знайомим, що діти про неї пам'ятають. І у цього одного листа, який, власне, майже нічого не коштував, але він зайняв певний час і знайти ті слова, того щастя, яких вистачило тій жінці на цілий рік, змусив не тільки цю пані, яка приходить писати листи, а ще і сусідів щороку писати той лист. І писати не тільки їй, а писати всім решта людям, які чекають о той лист. Від найбуде від невідомої людини. Тому писати завжди є кому. Клас. Ну, прикольно. Я собі подумав, що було прикольно комусь просто сьогодні там написати, кинути в конвертик і, йдучи додому, просто кинути в любу от скриньку, яка там є. Так. Круто. Але я би вас все ж таки просила не кидати будь-яку скриньку, а кидати в нашу зимову канцелярію. Тому що наші зимові ельфи, олені, санти, Діди Морози і Святі Миколаї, перше, вони перевірять, чи правильно ви написали індекс. Ага. Тому що, власне, поштова реформа відбулася досить не так давно. Лишень там якісь 20 років минуло, та, від поштової реформи. Ми ще не вивчили, як правильно таки писати адреси на листах. Тому індекси ми дописуємо самі, як не дописані. Навіть якщо написані, ми перевіряємо. А найголовніше, що цей лист прийде з штемпелем пошти. І саме оцей штемпель пошти для багатьох є неймовірно важливим. Тому обов'язково кидайте нам, добре? А ми точно перевіримо, що все дійде до адресата. Ще раз, в нас є конвертики, де зворотня адреса – зимова канцелярія. Тобто людина-отримувач може не дізнатися, від кого прийшов лист. Так, а вже цікаво про третю дізнатися. Чекайте, ми ще не договорили про... А, це ще друга не закінчилася. Для дітей, тобто хто прийде з дітьми, для дітей це взагалі окреме дійство. Тобто, якщо батьки, які приходять на зимову канцелярію і думають, що зараз за одну хвилину діти щось там намалюють, напишуть, відправлять, і батьки виконують свої батьківські
батьківську історію про те, що вони дітей вивели в світ і щось вони зробили. Ні, трошки неправда, бо дітям ми розказуємо так, що коли показуємо листівку, ми говоримо, що це гівка 20-го століття. Клас. Всередині діти пишуть смс-ку 20-го століття. А ще в нас є наліпки, тобто ми розказуємо, що це емоджі 20-го століття. Дитина так захоплена цим процесом, тому що Т9 після цього стає нецікавим, тому що він не може так от просто от гарно оформлювати, він обмежений своїми електронними якимись правилами. Да. Тому діти пишуть листи довго, поки вони всі емоджі, які в нас є в запасах, не зроблять на свої листівочки, смски, вони не заспокоються. Але й далі ще цікавіше, тому що вони запаковують свої листи не в звичайні конверти. Ми розказуємо дітям, як і конверти, і упаковка, і афіші раніше було витвором мистецтва, тобто це творили художники. Не було копіювання, не було поширення одного на всі кінотеатри або конверти. Ми вибирали раніше конверт, який красивий. Правильно? Тому конверти розмальовки. Тобто після того, як це все запакували, діти ще розмальовують конверт. Кожен стає художником свого авторського особистого конверту. До речі, ви теж, дорослі, можете приєднатися і розмалювати свій конверт. Ось є дитина, хай розмальовує. Тому це друга традиція, яку обов'язково потрібно зробити. Повторюємо, перша – це в нас фотографія святкова, друга – це в нас лист. І третя, вже цікаво. І третя – це після виконання перших двох умов, тільки тоді для ваших гаманців, ваших особистих грошей, відкривається можливість придбати новорічну іграшку. У нас є невеличка крамничка, українських майстрів, відомих майстрів, але тільки українських і тільки ручної роботи. Але без виконання перших двох умов, навіть за ваші гроші, за свої гроші, ми не відкриваємо доступ до цієї крамнички. Цікаво. І іграшки, які в цих крамничках майстрі зі всієї України, Наталія Курій-Максимів, Токарська, Шкраба, тобто це все майстри, які творять свій унікальний український неповторний продукт. Не буває двох однакових іграшок. Ну, жодна не повторюється, як би ви не хотіли цього. І це ця крамничка, вона, я думаю, що в кожному місті, у Львові, Харкові, Дніпропетровській, в кожному місті, кожна родина зможе знайти це місце, де купити таку іграшку. І ми наполягаємо на тому, що кожна дитина має мати з дитинства починати збирати свою коробку ялинкових прикрас. Прикольно. І чому доступ до крамнички ми відкриваємо лише після фотографії і після листа? Лише тоді, коли дитина вже взяла певну кількість емоцій. В неї вже є емоції про цей день. І тому, обираючи цю іграшку, ми розказуємо, що вона починає збирати свою сімейну колекцію. Ми просимо батьків купити коробку дитині, де дитина буде зберігати свої іграшки, для того, щоб, коли вона піде в доросле життя, коробка її ялинкових іграшок. І кожна іграшка говорила про певне свято і емоцію. Про добру справу, про родинну фотографію. І коли вона буде наряжати цю ялинку, вона буде розказувати і своїм дітям, що цю іграшку ми з бабусею купили там-то. І ось фотографія, як ми там були. А з цією іграшкою пов'язаний лист, який я написав дідусю, якого зараз немає. Тобто кожна іграшка – це історія. Щоб ялинки цих дітей, щоб ялинки родин українських не були схожі на будівельний супермаркет «Стайл». Щоб це була родинна історія. Круто. Слухайте, ви зараз так сказали, наче, знаєте, як якийсь такий рецепт. Да, захотілося просто одягнути ялинку і розказати якусь круту історію, яка пов'язана із якоюсь певною людиною. Тоді питання, як ви святкували, можливо, і прикрашали ялинку? Якщо вже стоїть в цілому. А ви поспішаєте? Тому що ви ж не дізналися про четверту умову. Знаєте, ми вже заслухалися, і ми вже на ігрищі. Про четверту умову ми дізнаємося лише, коли виходимо. Ну, окей, давайте. Бо зазвичай ми про четверту умову говоримо вже після третьої, але знову-таки, у вас сьогодні ексклюзив. Ви можете дізнатися про неї, ще не виконавши перші три, але ви будете готові до цієї четвертої теж. Тобто наші глядачі також зараз мають ексклюзив. Так. Це вперше, дійсно, перше я в ефірі говорю про четверту умову до того, як виконані перші три. І четверта умова. Після того, як ви вийдете з нашого центру, ви маєте йти до копіцентру або до якогось, до офісу, будь-де, і роздрукувати ту фотографію. Фотографія має зберігатися роздрукованою. Ми завжди дітям розказуємо, що у їх батьків є точно альбоми з роздрукованими фотографіями.
А їх цифрові батьки все тримають в телефоні. І потім відбувається приблизно так. Так, десь тут, десь тут, десь тут. Та там десь було. Та втратили... це не те. Якщо втратили... говорити про фотографії, які роздруковані, і ті, що атмосфера. На телефоні. Атмосфера. Наприклад, дуже сумна ситуація, колись, як пішло вже, я сказав би, мода. Це все тримати на комп'ютері. У мене комп'ютер повністю поламався, і дуже багато крутих спогадів з різних змагань, які я зараз не можу показати. Все пішло в ноль просто. Знаєте, от ви зараз за цим сумуєте, але повірте, коли ваші діти вже будуть підлітками, але навіть старшими, коли ви будете сидіти під новорічною ялинкою, яка буде прекрасна, з різних іграшок з вашого життя, але тільки ті іграшки, які асоціюються вас з емоцією, і ваші онуки спитають: дідусь, так, а що там в тебе було? А ви будете їм розказувати в комп'ютері? Ні, має бути роздруковано, має бути збережено, гарненька фотографія до фотографії. Не друкуйте багато. Тому що коли багато фотографій, воно теж вже втрачає свій сенс. Але один день в грудні, який ви приділяєте саме собі, саме своїй родині, збираєте її. Не слухайте, що немає часу. Не вірте самі собі, коли кажете, ви не можете його знайти. Ви можете його знайти. Тому що ця емоція, ця хвилина, яка збережеться назавжди. А можна я запитати, а можемо зразу так вбити четверту традицію, якщо ми візьмемо камеру моментального друку? Тобто ми зразу зробили фотографію, вона ж зразу надрукована. Звісно, можна. Але ви знаєте, що вона зберігається не так довго. Ну, там 10 років іде. Так, а ми говоримо про те, щоб вам все ж таки було розказати, що вашим онукам. Ну, окей, ви мене переконали. Якщо чесно, я вже готова, знаєш, так хочу сказати, дякуємо всім, збираємося, йдемо. Таке вже реальне відчуття виникає. А, скажіть, будь ласка, от Олесь писав вам запитання, як ви прикрашали? Можливо, саме через це ви зрозуміли, що треба по-інакшому ставитися до підготовки цього свята. А, як ви святкували і чому вирішили, що мають бути такі традиції? Колись в дитинстві... моя ялинка, от наша родинна, вона була неймовірно красива, і вона була абсолютно різна. Я переживала за кожну іграшку, хоча я була дитиною, іграшки ще й не купувала. І таких традицій не було, як от ми започаткували зараз, коли дитина може прийти купити. Тому що за будь-яку іграшку стояли величезні черги. Тобто іграшки не купували, їх доставали. От сьогодні це слово для сучасної молоді може бути незрозуміло. Дістати, дефіцит. І... коли я пам'ятаю, старша сестра купила новорічну іграшку, вона була якби з таких з трьох кульок мандаринок. І я кожен раз чекала, коли будуть вдягати ялинку і вдягати ці три мандаринки. І в якийсь час вони розбилися. Це була найбільша трагедія мого життя. Ого. Ну, такого новорічного життя, от розбиті ці три кульки. Я не пам'ятаю, хто їх розбив, але їх я пам'ятаю на все життя. І вже коли народилися діти, коли ми почали от прикрашати вже ялинку всі разом, ми живемо в приватному будинку, я попросила, щоб нам на галявині біля будинку посадили ялинку, яка дуже повільно росте, щоб вона росла разом з дітьми, і діти її щороку прикрашали, щоб їх зріст був такий, ялинка росла так, щоб діти завжди могли її прикрасити, але трішки-трішки не доставали до верхівки, щоб верхівка завжди залишалась за татом. Ого. Тобто, от так вона, щоб вона так росла. Але, на жаль, це так не сталося, тому що в нас, напевно, добре доглядала ялинка, вимахала майже вже 6 метрів, до верхівки не достає навіть тато. Там і драбиною. Так, але ця ялинка, поки вона була маленька, вона прикрашалася виключно іграшками, які робили діти. Ми довгий час не купували жодної іграшки. Потім діти почали виростати трошки старшими, і вони вже почали купувати іграшки вже самостійно. І кожен раз, коли я дивилася на ялинку, у мене був спочатку шок, тому що вона четверо дітей, і кожен вішає свою іграшку. І кожен вішає по тому, яку він вважає найкращою. І коли ти дивишся на неї, боже мій, яка прекрасна циганська ялинка в нашому вишуканому домі. Але потім, коли вони розказують про ті іграшки, ти розумієш, ні, не дарма. То є справжня краса. Діти вже виросли. Діти вже виросли, і вони вийшли з нашого дому в своє власне життя. І більшість з них забрав з собою свої іграшки. Серйозно? Так. Ого. Ті, хто ще коробочку не забрали, вона зберігається в нас, але в коробочці їх не можна вішати без дітей на ялинку. Тому що це їх історія. І саме в цей момент ти розумієш, що те, що ти колись заклав, те, що живе в твоїй родині, воно з таким же щастям буде жити і в інших родинах. Знаєте, от в поза той рік,
така от історія, приходить такий от молодий гарний хлопець і каже, познайомтесь, це моя дружина, а це наша донечка, їй 1.5 року. Каже, Боже, як я рада вас бачити. Він каже, ви мене впізнаєте? Дивлюся, обличчя взагалі нічого не говорить. Я кажу, ну, звичайно, впізнаю. Так от, донечка, от ми прийшли до вас. Я кажу, Боже, як це прекрасно. Він знову, так ви мене впізнаєте? Я кажу, ну, впізнаю, не можу згадати, де бачила, але впізнаю. Ну, як же? У мене ж з дитинства з вами купа фотографій. Я ж дружині сказав, от у мене є така традиція, і тепер з нашою дитиною ми будемо це підтримувати. І в цей момент ти розумієш, навіщо ти живеш. В цей момент ти розумієш, що би я не говорила, але цю історію родинних традицій треба прожити. Ви знаєте, пані Світлано, ви зайшли, якусь магію ранкову студію занесли і, мабуть, звернули увагу на такі звичайні речі, про які ми просто забуваємо. Ми часто щось робимо механічно, не концентруємося на тому, що ми робимо. І ми от вам от від щирого серця дякуємо за те, що ви зараз, мабуть, усіх нас так трішечки пробудили. Я б сказав, що я зараз послухав, так як в дитинстві казочку просто, що відбувається, і так трішечки собі уявив, що я вже поїду, зроблю фотографію і тому подібне. Ось, ми вам ще раз дякуємо, дякую, те, що ви до нас завітали, і ти розказала про традиції, які можна собі зробити. Потрібно зробити. Так. Я б сказав, що це будуть українські традиції, насамперед. Ось, родинні. Українська родинна традиція. Ми ще раз подякуємо Світлані Долеско, те, що вона завітала до нас, це генеральний директор Центру української культури та мистецтв. Дякуємо вам за перегляд цього відео і обіцяємо вам, що новорічний настрій та корисна інформація завжди будуть разом з вами. А якщо ви хочете, щоб корисна інформація була з вами, вам потрібно підписатися, поставити вподобайку, написати будь-який коментар. Також не забудьте поставити дзвіночок. Thank you.